Many viewers watch this TV program. Багато глядачів дивляться цю телевізійну програму. Mike is a very attentive viewer. Майк дуже уважний глядач. Not many viewers watch this TV show. Небагато глядачів дивляться це телевізійне шоу. This TV program is not very popular among viewers. Ця телевізійна програма не дуже популярна серед глядачів. Do many viewers watch this show? Багато глядачів дивляться це шоу.